Я скажу, більше спочатку цінив Шевченка як художника, і мені завжди подобалась історія в бабусі, навіть не в рідній бабусі, а рідну сестри моєї бабусі. Я був в селі Підріччя і лежав під грушкою, малював і робив свої захалявні книжечки. Я пізніше був страшно розчарований, що він ще віршки писав. Я теж тоді римував, так що я спочатку. Мені сподобався хлопчик, якому 13 минало, а мені тоді було ж, напевно, ще років 6, який малював. Покійний режисер, народний артист Радянського Союзу, Микола Павлович Мащенко, постійно запрошував, значить, в мене якісь курсові вистави, я граю там ролі якісь там вікові. Мене викликають в Санін, все, кидай все з речами на кіностудію, за тобою приїхала Волга. Я приїжджаю, приходить асистент, забирає мене на півроку з інституту. Я через день, щодня приходив і читав вірші в пустому кабінеті Миколи Павловича Мащенко. І він каже, я хочу, щоб ти зіграв Шевченка. Я тоді поїхав в Петербург. У мене була іменна стипендія за те, що читав вірші. І я поїхав в Петербург, поселився в Академії мистецтв з довідкою, що я приїхав на виробничу практику. І я ходив по театрам, дивився Шевченка, живопис в Ермітажі, жив в сусідній кімнаті з музеєм, де він жив колись з Шевченком. І мене це не покидає. У мене до сих пір куча історій, сюжетів, робіт якихось з ним зв'язаних. А що в мене особистісно? У мене мій рідний брат, мій ангел-охоронець майже. Він загинув, ми поверталися разом з Канева, з могили Шевченка, з байкерського фестивалю. Проводиться більше 10 років фестиваль Тарасова гора називається. Всі бари, ну, він проходить в Черкасах, ну, в різних місцях, але головною подією фестивалю, де б він не був, чи там Переяславі декілька разів, чи в Черкасах, головною подією те, що всі збираються і їдуть колоною до Тараса Шевченка. Як до побратима. Тому що той, хто говорить про волю, той, для кого другом є вільний вітер, той, хто знає, що таке свобода і постійно її шукає, тікає від світу і снить, летючи, той наш брат. Тому приїжджають, ну, з Європи, ще чекаємо цього року з довідками, що ми друзі з Петербургу хлопців, з Москви навіть, з Новосибірська, Владивостока. Поляки, чехи, німці, австралійці, американці, новозеландці навіть. Я би поставив фільм про Шевченка. Я люблю людей з крові і плоті, але з душею. Я розшукую там оцю от річ, якусь неповторну, якої її і тільки це єднає із Богом. Це все. І мені в Шевченку так само цікаво тільки це. Уявіть собі людину з величезною історією, ну тепер би так казав, що везе хлопцю, от повезло. Що в якого, знову ж таки, тепер соціальний ліфт виніс з найнижчого стану його життя. Випадок. Але завдяки його фантастичному таланту, але талановитих людей, напевно, серед його оточення теж було багато. Або в такому стані соціальному. Якого випадок бажання якоїсь рівності, демократії, ще чогось винесло в інший світ, як в космос. Він все одно завжди був феноменом. Феноменом тяжко жити. І це для нього була величезне щастя, величезна кара. Я його так сприймаю. Це фільм до 200-ліття Шевченка. Правда? Основна історія про те, що в книжку Шевченка Кобзар комуніст, знаючи, що Україну чекає голодомор. Він наказ про те, що відібрати в селян хліб, ховає в книжку.
і передає його через іноземця журналісту, який мусив би надрукувати їх в іноземній пресі. На цьому збудований конфлікт картини. Хлопчик, головний герой, американець, який нічого не знав про Україну, який живе як Христа за пазухою, як дитина, ну, по-перше, іноземного спеціаліста, там серед дипломатичної всієї публіки в дуже хорошій школі, його навчили читати віршик Шевченка на свято. Першого трактора він читає віршик «Садок вишневий коло хати», як і всі. Учень 5 класу Пітер Шемрок. Він прочитає вірша про наше світле майбутнє. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Але ця історія раю, який він потім бачить насправді, цей садок вишневий. І він бачить потім цих людей, які щасливі від того, що мати просто накриває на стіл. Це для них нездійсненна мрія. І він розуміє ціну цього щастя і бачить його руйнування і доросліше. І зустрічає свої 13 років, фактично вбиваючи іншого за шматок хліба. Не знаю, чи це про Шевченка. Думаю, що про нас з вами. Але тому Шевченко так часто до нього звертається, тому що він все про нас з вами. І, на жаль, історія українцям не подарувала беззаперечно вождя політика чи короля, а дала поета. Я вам скажу, коли я бачив історії, коли там далеко в горах, не Карпат, люди шукають, переодягаються щось таке українське, бо сьогодні день народження в їх поета. А так само люди, коли горіла хата, спасали ікони і його зображення. Значить, що це для них означало? Означало не просто лірику, вірші, ну, якусь душевну історію. В кожного вона своя. Тому, ну, для байкерів історія про волю. Для когось історія такого, може, вічного і нещасного кохання.